Листи написані на березовій корі членкині ОУН УПА Ярослави Онуферко, які вона писала в мордовських таборах, планують внести до списку документальної спадщини ЮНЕСКО. Ці листи зберігають у фондах Тернопільського обласного краєзнавчого музею, розповіла завідувачка сектору нової і новітньої історії Любов Катеринюк. Жінка розповідає, листи у 90-х роках минулого століття передала в музей сама зв'язкова. Вона просто брала кусочки кори, вона її там, як вона її робила, як вона її витончувала, отак до такого стану доводила. Ну це вже, на жаль, ми неї так детально не розпитували про то. Бо ми, по правді сказати, не знали, що така велика цінність, що сьогодні, от через 30 і більше років, от вони викликали таке зацікавлення і йдуть до каталогу ЮНЕСКО. Ті люди, які перебували в таборах, користувалися цією берестою. Вони, тому що це пов'язано було з тим, що паперу не вистачало. Все-таки писати не було на чому, а хотілося постійно тримати зв'язки з родиною, з рідним краєм. І от люди додумувалися до такого, але це не кожен може зробити такий лист, таку листівочку, чи навпаки на ній писати. Одна з листівок у діючій експозиції музею. Ще три зберігають у фондах, каже Любов Катеринюк. Таких речей, як називали їх в історичній літературі, берестяні грамоти, їх збереглося дуже мало. От і якщо взяти період Київської Русі, це вже скільки часу пройшло. А тут от 20 століття, і от такі от унікальні речі робили наші люди, перебуваючи в тяжких умовах, неймовірно нестерпних умовах табірного життя, але вони не втрачали інтересу до прекрасного. Спільну заявку до ЮНЕСКО від інституцій пам'яті подали Естонія, Латвія, Литва, Польща та Україна, розповіла експертка робочої групи зі збереження культурної спадщини України при Європейській комісії Мілена Чорна. Те, що ми подали, це не значить, що воно вже внесено. Тобто це буде дуже тривала процедура, на якій будуть розглядати абсолютно все до найменших подробиць. І головне в цьому, головне випробування – це подолати протистояння Російської Федерації. Тому що ми майже впевнені, всі країни, які були присутні при оформленні цієї заявки, ми впевнені, що Росія буде оскаржувати це подання. Росія буде оскаржувати, і нам уже зараз треба готуватися до контраргументів, до того, чому це надзвичайно важливо, в принципі, для світу знати про таку спадщину. Ми на 99% впевнені, що ми пройдемо технічний відбір, тому що дивилися експерти з власне Парижу ЮНЕСКО і сказали, що фактично бездоганно, дуже гарно зроблена заявка. З технічного боку не буде перешкод, але тоді, коли вже вийде на обговорення і коли Росія зможе оскаржувати, це займе рік-півтора, але офіційно має бути розглянута ця заявка навесні 2025 року. Зазначу, на сайті Міністерства культури йдеться про те, що до цього списку планують включити 148 документів 1940-1965 років з 31 інституції пам'яті. Це матеріали, створені політв'язнями та депортованими, йдеться у дописі.